Так виглядає центральна алея у парку імені Тараса Шевченка у Рівному. Зараз поряд із фонтаном «Богатир» триває реконструкція літньої естради, а віднайдені раніше підземелля зачинені. А так, цю частину парку бачать архітектори, які розробляли концепцію ескізного проєкту нового архітектурного комплексу. На даному ілюстрації ми можемо бачити силует розкопу, і як ми композиційно поєднали всі наші комплекс наших споруд, майже зайнявши весь цей об'єм, не перешкоджаючи ніяким чином даному фонтану. Наземний комплекс із бетону і червоного граніту повинен стати продовженням підземного музею, а розглядати розкопки рівняни за задумом архітекторів зможуть не лише під час екскурсій квест-кімнатами, а у будь-який час через оглядові вікна із гартованого скла. Щоб відвідувачі парку, а не квест-кімнат, могли побачити ці всі розкопи, і задля цього ми за допомогою світлопрозорих конструкцій максимально розкрили ці всі розкопи. Ескізний та робочий проєкт наземного архітектурного комплексу підготують згодом. Проєктну документацію музеїфікації та консервації підземель управління культури міськвиконкому розробило у минулому році. На це з міського бюджету пішло 170 тисяч гривень. Роботи обіцяють розпочати вже у червні. Це обкопування всього об'єкту, обкопування, сушіння цього об'єкту, бо він зараз мокрий. Потім проколювання його спеціальними ферментами, які мають перетворити кладку на камінь, яка буде не буде піддаватися будь-яким впливам атмосферним. Тоді відвід води, потім влаштування відповідних там вентиляційних різних речей, і потім влаштування саркофагу над об'єктом. На музеїфікацію підземелля та зведення наземного архітектурного комплексу витратять ще півмільйона євро. 90% коштів – безповоротний грант Єврокомісії. Ще 10% від суми – приблизно 50 тисяч євро співфінансування з міського бюджету. Роман Свирида, Роман Шикунець, інформаційна програма «День».